Бог воює за нас. Берні даймет. Що, якщо я не зможу? Давайте повернемося до Божого слова і подивимося на те, що сталося з царем Йосафатом, коли він опинився в ситуації, де все було проти нього. І злякався Йосафат. І постановив звернутися до Господа, і він проголосив піс на всю юдею, і зібралися юдеяни просити допомоги від Господа. Також поприходили з усіх юдинних міст просити Господа. І став Йосафат у зборі юдинному та Єрусалимському в Господньому домі перед новим подвір'ям, та й сказав: Господи, Боже батьків наших, чи ж не ти Бог на небесах? І ти пануєш над усіма царствами народів, і в руці твоїй сила та міць, і немає такого, хто б став проти тебе. Чи ж не ти, Боже наш виганяв мешканців цього краю перед народом Твоїм Ізраїлевим і дав його Авраамовому насінню, твоєму приятелеві навіки? І вони осілися в ньому і збудували тобі в ньому святиню для ймення Твого, говорячи, Якщо прийде на нас зло меч у карання, чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і ти почуєш і спасеш. А тепер ось сини Амонові і Муавові та мешканці гори Сеїр, що через них ти не дав Ізраїлітянам іти, коли вони виходили. Були з Єгипетського краю, і вони минули їх, і не вигубили їх, і оце вони відплачують нам навалою, щоб вигнати нас із спадку Твого, який Ти віддав нам. Боже наш. Чи ж ти не осудиш їх? Нема бо в нас сили перед цією силою селеною, що проходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе, а всі, юдеяни, стояли перед Господнім лицем. Також діти їхні, жінки їхні та їхні сини. Друга хроніка, розділ 20, вірш 3, 13. Бачиш, Йосафат не дозволив, щоб страх паралізував його. Він не почав панікувати. Перед обличчям великих труднощів він звернувся до Бога. Іноді це єдиний спосіб, яким Бог може привернути нашу увагу до нього. Якщо б я сказав що прийшов до Бога, тому що був мудрим, сповненим любові, і зрозумів, що Ісус є Сином Божим, то це була б неправда. Мені потрібно було набити гулю на потилиці розміром 5 на 10 сантиметрів, перш ніж Бог міг привернути мою увагу. Знайшовшись в безвихідній ситуації серед страху, я звернувся до Бога. Для мене це була остання соломинка порятунку. Натомість для Йосафата Бог був першим, до кого звернувся. В цьому проявилася мудрість царя. Правитель повинен мати відповідь на все, потужну армію та плани дій на випадок надзвичайних ситуацій, засновані на ретельному аналізі загроз. Він повинен бути впевнений в собі, бути тим, кого люди поважають, слухають і кому довіряють своє майбутнє та безпеку. Прочитайте ще раз, що Йосифат говорить у своїй молитві: Боже наш. Чи ж ти не усудиш їх, Нема бо в нас сили перед цією силою селеною, що приходить на нас, і ми не знаємо, що зробимо, бо наші очі на тебе? Друга Хроніка, 20 розділ, 12 вірш. Мені добре відома така ситуація. Коли я перейшов із безпечної, добре оплачуваної роботи консультанта IT, щоб посвятити себе повноцінному служінню Бога, це був крок віри. Залишивши стабільність у житті, щоб слідувати за Богом, я безліч разів знаходився у такій ж ситуації, що й Йосифат та його народ. Спершу я наївно вірив, що якщо те, що я роблю, є Божою справою, то мені буде легко. Проте і люди, і обставини неодноразово змовлялися проти Божої роботи. Керівництво нашої організації Christianity Works збирається кожні кілька років для стратегічного планування. Це важливо, стратегічний план завжди добре виглядає на папері. В такий спосіб ми можемо зрозуміти, в якому напрямку Бог хоче, щоб ми рухалися. І щоразу активується справжнє пекло буквально, тому що ворог хоче перемогти нас. Те, що ми робимо, коли відчуваємо страх, має фундаментальне значення. Ворог не хоче бачити, як Божа воля виконується тут, на землі, так як на небі. Так було з Йосифатом та Юдою. Пам'ятайте! Це вибраний Богом народ. Цар поклонився Богу, був мудрим і компетентним, але, зіткнувшись із сильним ворогом, він зізнається перед Богом ми не знаємо, що зробимо. Тож яким було його рішення, як він з цим впорався? У цьому ж реченні Йосафат стверджує бо наші очі на тебе. Іноді я дивуюся, коли бачу людей, які стверджують, що вірять в Ісуса. Та водночас панікують, витрачаючи так багато своєї енергії на скарги, хвилювання та страх. Цікаво, якби вони витратили хоча б половину цієї енергії, зосереджуючись на Богу, наскільки б це полегшило їх ситуацію. Ми не в змозі стримати свій страх. Юсафат теж злякався. Це природна реакція людини. Я не намовляю вас робити вигляд, що ви не боїтеся. Коли вас насправді охоплює страх, це було б смішно. Однак те, що ми робимо, коли відчуваємо страх, має фундаментальне значення. Панікуючи, ми витрачаємо свої сили, спаралізовані страхом, думаємо, що це кінець. Ось так діє страх, знешкоджує нас, ми зупиняємось. Якби Йосафат зробив це, він та весь його народ були б мертві, буквально. Але можемо звернутися до Бога і сказати, ти знаєш, Господи, це не під силу мені, я просто не знаю, що робити, але свої очі я зводжу до тебе. Я буду очікувати тебе, я не знаю, що ти будеш робити. Я навіть не знаю, чи ти що-небудь зробиш, але все одно свої очі зводжу до тебе. Дивовижним у цій історії є те, що Бог не був для Йосифата останнім способом на порятунок. Але першим, до кого він звернувся, він довірився Божій суверенній благодаті. Злякався Йосифат і постановив звернутися до Господа, і він проголосив піст на всю юдею. Друга хроніка, 20 розділ, вірш 3. Цікаво, як багато змінилося б, якби перед обличчям страху ми не використали свою енергію для паніки. Чи дзвінки до друзів з проханням про допомогу, а в першу чергу бігли до Бога. Що, якби ми затримались і вирішили цілим своїм серцем шукати Господа? Бог це перша лінія підтримки, а не остання соломинка порятунку. Практичне застосування, моя реакція на страх. Бог щось сказав, чи Бог щось зробив. А може віра Йосифата була просто фантазією? З цими питаннями зіткнеться кожен, хто наважиться звернутися до Бога з-поміж свого страху. Давайте зупинимося на мить і подумаємо, як те, про що ми дізналися, можна застосувати у своєму житті. Бог це не теорія, він є могутнім та люблячим Богом, який хоче брати участь у кожній сфері нашого життя. Переживаючи страх, маємо можливість чогось навчитися. Ви запитаєте, що? Як? Так, страх це привід звернутися до Бога, відчути Його мир, мир, який перевищує будь-яке розуміння. Слова, які Бог вимовляє є діючі, приносять результат. Адже Бог сказав: Нехай буде світло! І так сталося. А коли Він каже, не бійтеся. Реалізує це в нашому житті через своє Слово, Свого Духа і свою силу. Хочу задати кілька запитань. Знайдіть час, щоб записати свої відповіді і дозвольте Богу говорити до ваших сердець. Чи очікуєте ви, що Бог дасть вам мир, коли ви боїтеся? Якщо ні, то чому? Чи ви надієтесь, що Бог остаточно впорається не тільки з вашим страхом? Але і з величезною кількістю сильніших ворогів, які збираються проти вас. Чи готові ви зробити Бога своєю першою лінією захисту, коли настане буря, а не лише останнім засобом на порятунок? Що сталося б, якби ви реагували на страх як Йосифат? Як би це змінило перебіг битви, яка зараз відбувається у вашому житті? Це важливі питання. Як і у випадку з Йосифатом, наші реакції не в теорії, а в реальному житті визначать, чи усвідомимо ми дивовижні можливості, які Бог відкриває нам, коли ми паралізовані страхом.